Гроші від МВФ потрібні Україні для погашення державного боргу, який сягає 60 мільярдів доларів. Щоб отримати черговий транш, офіційний Київ вже скоротив дефіцит бюджету з 10 до 4,5%. Однак у МВФ кажуть, цього замало. Українські експерти погоджуються, бюджету досі дорого коштує Нафтогаз. Хто б не знаходився у власті, він так зіткнеться знову-таки з цією проблематикою НАК Нафтогаза, який дає від 1 до 2% дополнительно 1-2% ВВП дефіциту державного бюджету. Бюджета и, очевидно, суммарный дефицит, который получит правительство по итогам, скажем, этого года в 3,5%, можно считать успехом. Но, опять-таки, это неустойчивое состояние. Тарифы на газ придется поднимать, какая бы власть ни была в стране. У МВФ також очікують, що підвищення цін на блакитне паливо для українців на 30% змусить їх інвестувати в енергоефективність житла. Таким чином зменшаться витрати і в населення, і в держави. Однак українські банки знизують плечима. Кредитувати ощадливість нічим. Банки не можуть зараз надавати великі обсяги кредиту населенню і навіть фізичним особам. Ви бачите, що банки зараз дуже-дуже мало гривневої ліквідності. Кредитувати валюті не можна. У Erste Bank оцінюють, відсоткова ставка за кредитами на енергоефективність становила б не менше 22%. Ще один вихід – відмовитися від грошей МВФ і взяти їх деінде. Приміром, у Євразес, де існує антикризовий фонд. Спочатку багато говорили там про Росію. Згадували, от там в Євразес створили антикризовий фонд, вони роздають мільярди, а чому б і нам туди? Ну от Білорусі звернулися, отримала 3 мільярди. Тобто не отримала, отримала рішення на 3 мільярди. Пройшло 2 роки. Вони на сьогодні отримали 1,2 мільярди з цих грошей. Ще один варіант для України – взяти гроші в Китаю, який останнім часом не шкодує коштів на кредити. Однак Піднебесна дає їх лише на конкретні проекти, які цікаві китайському бізнесу. Разом з тим експерти зауважують, поспішати з позичками не варто. Прямо зараз ці гроші не потрібні. Резервы Национального банка, несмотря на их некоторое снижение за последние несколько месяцев, составляют все еще порядка 30 миллиардов долларов. Это большая величина, которая равносильна 4 месяцам покрытия нашего импорта. Втім, більшість експертів переконані, Україні доведеться відновити співпрацю з МВФ вже навесні 2014-го. Причина – необхідність покрити дефіцит зведеного платіжного балансу, який очікується за підсумками цього року. У першому півріччі він вже перевищив мільярд доларів. Лесь Димань, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».